rögtön csatlakoztak a felkelőkhöz, a rutinok, majd a felvidéki magyarságnak. Mint kitűnik Esze Tamás szabadság szeretetével, lépez való hűségével, kiérdemelt azt, hogy az utókor engedtessék meg, hogy nem a szabadságharc dicső cselekményéről, hanem egy nagy ember életéről, példamutatásáról, az örökké valóságról szeretnék szólni és méltatni őt. Мы знаем о том, что их юбилей был в 1941 году и в 1944 году. Коли було знищено, вже я грубо так говорю, знищено, більше 160 тисяч єврейських громадян і народностей тут, які проживали. Це ми помнимо. І ми сьогодні повинні це відстоювати їхню ідею, що вони теж мають право тут проживати, мати свої культурні і інші споруди. Ми це робимо сьогодні. Я вітаю всіх від імені обласної адміністрації з цим святом. І дай Бог, щоб цей знак, який символізує цю подію, був тут вічно. Ми це прагнемо до цього, і ми це будемо робити. Спасибі за увагу. Сьогодні в нас, на околиці двох населених пунктів, Вилок і Петрово, проходить подія не районного масштабу. Проходить подія навіть не обласного чи національного масштабу. Сьогодні ми маємо честь вшанувати воїнів, воїнів-визволителів курців, які боролися за незалежність, боролися за права своєї громади, боролися за права свого народу. Сьогодні ця подія носить і міжнародний характер. Тому мені особливо приємно вітати вас всіх у нас на Виноградівщині. І хочу сказати такі слова. Народ, який не пам'ятає свого минулого, не має майбутнього. Тому я вам всім щиро бажаю, щоб ми, на прикладі сьогоднішніх курців, пам'ятали своїх героїв. Annak köszönhető, hogy ránk úti és személyiségére, amelyre nagy szükség volt az itt élő népnek, gyakorlatilag ember is tört. Prázdni se náš Boh bratských národů. Komu bojovali za svobodu? Nemo, naši predky. Oni bojovali za ružným rukách. Но мы будем мирным, цивилизованным правым путем. Я вас поздравляю еще раз с этим праздником, потому что это наш праздник двух братских народов. А им вечная память, которые воевали за нашу свободу. Минуту будет тихо, мучание. Háromszáz éve ezelőtt történt események, azt hiszem, hogy máig élnek valamennyi magyar lelkében, és máig tanulságosak azok a dolgok, amikor akkor történtek, és örökre élni fog valamennyi magyar szívében Rákóczi Ferenc, Esze Tamás, Kis Albert és sok más krúz vezér katonának az emléke. Nem megyek én idegen. Köszönjük szépen, hogy említettek.
історичній спадщині Закарпаттів 16-18 липня 1703 року – це переломний момент у визвольній боротьбі. Тобто ця битва, яка була на території двох населених пунктів – Тисобеч, то зараз вже Угорщина, і Тисабек, і Вілок, тобто що зараз не можемо оприділити, що на території це було Угочанського комітету чи Сотмарського. Над цим ще історики сперечаються, але воно дало поштовх для того, щоб визвольна боротьба просувалася від Затисянщини до самого Альфіоду у Вілку. І тут дрібне дворянство і бідні селяни, самотужки переправилися через Тису, було що тільки з одною шаблею, і вони могли відбити той гарнізон, який був на іншій боці річки Ботар. Ракуці був князем Мукачівської домінії, де більшість населення вже тоді було русини. Він називає їх у своїх спогадах генс фіделісіми, тобто найвірнішим народом. І коли він наступив з Польщі на територію Березського комітету, його зустрічали і священник, і простий люд хлібом, солью. І він каже, що він плакав, коли своїх людей, старих знайомих, ще з дитинства, коли разом з матір'ю обороняли Мукачівський замок, він ще спогадав. Тобто простий люд, це у тому чи і священники греко-католицькі, і землероби поступали до його війська, і всі хотіли одного – освободити територію Угорського королівства від гніту Габсбургів. І цю територію, яку десь 2-3 століття тому було відвоювано від турків, вже зацвітло, як воно було і раніше. Ми живемо поки на Україні, йде війна, але ми живемо на Україні. І ми, угорці, ви слухали те, що тут було на праздники виступлення і голови обласної нашого руководства КНПСа, що ці події, що є на Україні, це, звичайно, нас теж заінтересованість і ми маємо в ньому для того, що ну, треба би мир создати. Но бачите, як то у нас іде таким образом, що і Євросоюз лише обіцяння одні і Україну пустила для себе. Для себе, в тому числі, що нічого не допомагає так, як вони пообіцяли. Треба було би, я по-другому зробив би, якщо я мав би право, Україні дати волю цілісності і дати йому можливості виходити з цього кризису. Бо це, як Росія зараз надала економічне рушення на Україну, ми самі знаємо, а Євросоюз не дає такі ринки, що потребує Україна. Це було б дуже добре, якщо Євросоюз дав би нашим предпринимателям можливості по поставці, що ми затратили на боки Росії, що ми то могли поставити Євросоюз. Це була б перша дорога для подяки наших господарств. Ну, тут на нашому празднику видите, що 320 років тому назад угорці боролися за свою свободу, як і борються при совєтській власті боролися. І до сих пор ми встановлюємо те, що ми не боремося, але ми хочемо на цій землі жити. Місце з русинами, українцями, єврейськими націями, циганами, що є. Но для того треба мир создати на Україні. А ці флаги я держу в руках за то, тому що я думаю, що в ближайшее время це буде таке значення, що угорські флаги і українці будуть в кожному селі вивішені і будемо низьким поклоном перед нашим бувшим історіями, руководством угорським, які були ті времена, і русинське руководство. Я желаю для України щастя, здоров'я, для української нації, чим раніше виходити з цього кризису і потерпіти чуть-чуть. І я думаю, що все буде добре.